скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Миколаю, всесвятіший Отче ректоре, преподобні всечесні отці, достойні брати-семінаристи, дурі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує свій день народження. Сьогодні є особливе, радісне свято, свято утіхи людського серця, свято П'ятидесятниці, свято близькості Бога до людини, день зшестя на апостолів у вогняних язиках третьої особи Пресвятої Троїці, Духа Святого. Святий лист Лука, описуючи в діяннях апостолів цю подію, подає нам дуже цікаві деталі цього видовища, цього незвиклого явища. Після свого вознесіння на небо Господь наш Ісус Христос наказав своїм учням не відлучатися від Єрусалиму, але чекати. Чекати сили. Сили з висоти. Бо саме та сила, яка колись покріпляла царів, та сила, яка давала їм перемогу Божого народу над усіми його ворогами, та сила, яка відкривала людині Божі сокровенні таїнства, мала огорнути учнів Христових. І ось каже Лука, в день П'ятидесятниці, який згідно єврейського звичаю був днем, коли Божий народ дякував Богові за синайське богоявління і дар закону Боговицеві Мойсеєві, у цей момент усі учні знову у Єрусалимі знаходились разом на тому самому місці. І ось почувся шум, наче подух бурхливого вітру, якогось дивного буревію. І ось вони побачили, як вогняні язики зійшли з небес і осіли на кожному з них. Цікаво, що в старому заповіті вогонь був знаком, який супроводжував майже усі найважливіші богоявління. Тим вогняним Божим перстом був написаний старозавітній закон на таблицях Мойсеєві. Цей вогонь завжди викликав у людини благовійний трепет, відчуття якоїсь величезної сили, яка неспіввимірна з будь-якою людською потугою чи здатністю. Але завжди той вогонь був вогнем Божої сили і гніву. Пригадаємо собі, як пророк Ілля призивав вогонь Божий з небес, який мав би пожерти цю жертву, яку він йому приготував, щоб показати істинність Бога Ізраїля. Пригадаємо вогонь неопалимої купини, яка у пустелі об'явила Бога Мойсеєві. Саме з вогню промовив Господь до Боговиці, кажучи: «Я Бог отців твоїх Авраама, Ісаака і Якова. Скинь взуття із твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Але сьогодні цей небесний вогонь не є вже більше вогнем гніву, вогнем страху, але вогнем Божої любові. Тої любові, якою є сам Бог. Тої любові, якою сьогодні Бог хоче огорнути, наповнити, оновити
кожну людину. Цікаво, що висловлюючи велич Духа Святого, третьої особи Божої, Святе Письмо уживає дуже специфічні вислови, щоб назвати силу Божу. Пророки називають Бога володарем володарів, царем царів. А сьогодні ми всі величаємо Духа Святого як скарбницю благ. Тобто скарб скарбів. В ньому, в Дусі Святому є відкриті людині усі Божі скарби. Сьогодні ми починаємо розуміти, що ми віримо в Бога, який сам для людини стає даром. Сьогодні Бог, Отець, через Сина Святого, даруючи людині Духа Святого, дарує їй скарбницю, у якій заховані усі скарби. Все те, чого тільки може прагнути людське серце. Але цікаво, є одна різниця між людськими скарбницями і тими скарбами, які може назбирати людина. І тою скарбницею усіх благ, яка сьогодні стає відкритою у Дусі Святому. Усі скарбниці завжди є закриті, стережені за сімома печатями. Навіть коли хтось має до них доступ, то це дуже вузьке коло втаємничених людей. Сьогодні, в день П'ятидесятниці, скарбниця благ стає відкритою і доступною кожній людині. Господь Бог сьогодні усіх людей кличе: прийдіть, сповніться тою силою, яка на вас сьогодні сходить, силою і діянням Святого Духа. Більше того, Дух Святий сьогодні сам з того скарбу, з тої скарбниці роздає усі блага. Цей момент роздавання благ і скарбниці ми називаємо благодаттю Божою. А народна мова каже про ласку Божу. Роздаючи нам усі благодаті сьогодні, Господь Бог нас голубить, ласкає, зігріває своєю вічною, божественною любов'ю. Сьогодні Божа благодать стає доступна кожній людині, яка бажає її прийняти. Сьогодні те, що чуємо, читаючи священне писання, оживає під час цієї божественної літургії. Зараз ця Божа сила сходить і спочиває на кожному, хто вірує, хто відкриває своє серце. Цікаво, що хто отримує Божого Духа, стає новою людиною. Це про саме цей момент молився пророк Давид, кажучи: серце чисте створив мені Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Цей скарб скарбів, скарбниця благ, є найбільшим скарбом Христової Церкви, яку Церква покликана роздати усім людям, уділяючи святі таїнства, благословляючи і освячуючи усіх, хто до неї приходить. Сила благодаті Духа Святого є мудрістю премудрих, святістю святих, знанням невчених і дітей, потіхою плачучих, уздоровленням зранених, є надією на життя вічне усіх тих, які сьогодні ще підвержені закону смерті. Тому навчає апостол Павло: якщо той самий, що воскресив свого Сина Ісуса Христа Духом Святим, той самий Дух спочиває у вас, то і ваші
смертні тіла, Отець воскресить тим самим Духом Святим. Тому сьогодні радіє кожна людина, будучи зігрітою, приголубленою, сповненою з щастям Святого Духа. Ми сьогодні маємо два особливих знаки. Знаки того, що ті язики Духа Святого спочивають на нашій церкві. Дух Святий є духом церковного сопричастя, єдності. Саме Він чинить те, що Христова Церква, хоча розпорошена по цілому світі, але проголошує те саме Христове Євангеліє, звершує ті самі таїнства силою і діянням цього Духа. Дух Святий є духом єдності. Сьогодні ми вітаємо між нами у нашому соборі нашого українського єпископа з далекої Австралії, владику Миколая, який є єпархом Мельбурнської єпархії. Хтось може подумати, та ж Австралія, це є з другого кінця світу. У нас тепер літо, в них зима. Присутність владики Миколая між нами показує красоту і велич нашої Київської церкви. Ми чуємо, що в день П'ятидесятниці апостоли заговорили різними мовами. Сьогодні наша церква, яка народилася у водах Дніпра, втішається даром Святого Духа і проповідує Боже Слово англійською мовою в Австралії, іспанською в Аргентині, португальською в Бразилії, англійською в Північній Америці, навіть німецькою в Німеччині і італійською в Італії. Але це є та сама церква Володимирового хрещення, яка найбільшим своїм скарбом має скарбницю благ Духа Святого. А другий знак. Сьогодні є особливий день для нашої семінарії. Трьохсвятительської Київської духовної семінарії. Ви бачили, як перед початком літургії ми освятили підрясники тим братам, які завершили перший курс свого навчання. Але сьогодні ми разом святкуємо свято чергового випуску цієї семінарії. По закінченні цієї літургії наші випускники отримують диплом, який для них є дорогою для отримання священичих свячень. Випуск нових кандидатів до священства під час війни – це знак великої любові, благодаті Духа Святого. Бо, як кажуть нам сьогодні українські інтелектуали, Україна сьогодні потребує священників. Тих, які би несли скарбницю благ кожній людині, яка сьогодні знаходиться в небезпеці, яка сьогодні на межі смерті, яка втрачає надію. Якщо сьогодні молоді хлопці готові віддати своє життя тому самому Духові, який потім послав у силі апостолів проповідувати воскреслого Христа аж до краю землі, значить, ця П'ятидесятниця є нашою з вами дійсністю теж і сьогодні. Ми сьогодні усвідомлюємо, що Дух Святий, той самий Дух, який став силою перемоги Давида над Голіатом, є тою силою Божою, якою ми здатні перемагати. Ми сьогодні як ніколи розуміємо, що наша перемога над російським агресором і зайдою залежить не тільки від кількості зброї, яку ми потребуємо, а залежить від того духу, який у нас веде нас до перемоги. Ми сьогодні розуміємо, що сила і здатність перемагати залежить від того, наскільки українці будуть здатні справитися із травмою,
яку ця війна завдає нашому народові. А саме Дух Святий є той, що зціляє, уздоровлює, надихає. Саме Він є нашою певною надією на перемогу Божої істини, Божої правди і в наших днях. Тому сьогодні ми просимо, скарбниці благ, життя подателю, прийди, вселися в нас. Надихни тих, які сьогодні є зневірені і змучені. Зціли поранених. Надай нового сенсу усім тим, які втрачають орієнтири у тому земному житті. Духе Святий, прийди, зціли поранених, звільни полонених, віднайди тих, які пропали безвісті. Духе Святий, прийди на окуповані території і звільни наших бранців, братів і сестер. Зціли рани українського народу, поверни розсіяних додому, поможи відбудувати усе знищене. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!